Мігранти як засіб шантажу. Натовпи мігрантів чомусь опинилися у лісі на кордоні із Білоруссю. Їхня мета – Євросоюз. Звідки ці всі люди з'явились, хто і чому їм видав туристичні візи до Білорусі? Чи не Путін дав завдання Лукашенку влаштувати хаос на європейських кордонах? Натомість Польща та Литва готують армію і війська тероборони. Чи є загроза для України? Епопея львівського сміттєпереробного заводу. Чому ЄБРР переобрав для Львова генерального підрядника, що будуватиме сміттєпереробний комплекс у місті? Та хто цьому посприяв? Усе найважливіше у четвер, 11 листопада о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.